Про так звану справу Корзо, як її охрестили ЗМІ, чув практично кожен ужгородець. І не тільки. Резонансу вона набула кілька років тому, коли власники магазину, який знаходиться в центрі Ужгорода, товариство «Магазин взуття» подали до суду щодо незаконного відчуження їхнього майна. Довгі роки поневірянь по всіх судових інстанціях по сьогодні і не поставили крапку в історії. Наразі справа в апеляційному суді, де проходить розгляд за нововиявленими обставинами. В цій відомій та резонансній справі Корзо вже розглянута фактично судами, пройшла всі інстанції, рішення було залишення апеляційного суду, яке винесено 3 роки тому і касаційним судом без змін, і Верховний суд відмовив їх перегляді. Зараз один із відповідачів ініціював процес перегляду такого рішення за нововиявленими обставинами. Нововиявленість обставин, вони пояснюють те, що один із документів, який видав Зав'ялова, це була довіреність, він видавав помилково. Ну, якоби, на нашу думку, таких обставин недостатньо. Всі нововиявлені обставини члени товариства «Магазин взуття» вважають безпідставними та мають сподівання на якнайшвидше ухвалення позитивного для них рішення. Наразі повноцінно повернути магазин вони так і не змогли. Магазин не працює та залишається зачиненим. Вони видумують якісь нововиявлені обставини через 5 років і все затягують нас у суди. І що саме цікаво, що суди приймають оці всі їхні заявки. Постійно, коли ми намагаємося зайти в приміщення, це тільки за допомогою нашої міліції. Самостійно ми не можемо в приміщення зайти, тому що наші опоненти в цей же момент з'являються і не допускають нас, можна сказати так, що і силою не допускають нас. Натомість адвокати сьогоднішніх власників, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, аби розібратись у цій об'ємній справі, потрібно згадати початок, який і став підставою для цієї історії. А саме протокол зборів товариства, за яким було надано згоду на продаж приміщення. Представники товариства кажуть, нібито протокол був сфальсифікований. Однак, як наголошують адвокати, їх опонентів до сьогодні це не доведено. А рішення судів ґрунтувалось тільки на усних показах та відкритих кримінальних провадженнях. Суд бере до уваги, в господарському процесі, наголошую, бере до уваги показання людей, які кажуть, ні, ми це не підписували, це насправді ми не робили такого. Бере до уваги копію протокола, хоча в судовому процесі доказами можуть вважатися тільки оригінали або завірені копії. По цьому протоколу проводяться ще 3 експертизи. І ці експертизи встановлюють, що насправді на аналіз цієї першої експертизи давався не оригінал протоколу зборів засновників, а всього лише копія. І по копії ніхто не може встановити, чи це дійсний підпис. Навіть попри роки судової тяганини все залишається на своїх місцях. Доказом цього є дані реєстру права власності на нерухоме майно, в якому досі власниками приміщення зазначені покупці магазину. Тому всі заяви, що майно повернуте товариству, є безпідставними та не мають під собою ніякого підґрунтя, каже пані Катерина. Станом на 2013, 12 і навіть 11 рік зареєстрованими в реєстрі прав власності особами, власниками були і є приватні особи, інтереси яких я представляю. І Микола Іванович, яких представляє. Тому питання про те, що суди щось комусь віддають, це викривлення реальності, це крик толпи. Знаєте, хто використовує методи толпи? Той, хто не може довести свою позицію у цивілізований спосіб. Зрештою, адвокати сьогоднішніх власників згадують і про те, що приміщення намагається відібрати 3 особи руками товариства «Магазин взуття». Крім юридичної сторони, в справі надто багато розголосу. Колишній депутат Ужгородської міської ради, підприємець Павло Маєрчик стверджує, до магазину він не має ніякого відношення, хоча намагався його купити у теперішніх власників, однак через суд цього так і не зробив. Я зупинився на процесі попередніх домовленостей, тому що здійснити процес покупки не було змоги, в зв'язку з тим, що був в процесі захисту вже своїх прав на цей магазин, були внесені певні заборони на відчуження даного об'єкту. Зрештою, завершити цю багаторічну справу зможе тільки суд.